Доброго мирного дня вам. Якась нова по типу подія в нас. Не було таких ще. Нагадаю, подія буде по типу, як на днях була з картами. Якщо навіть ще не гірше, ніж те, що було з картами. Не дають просто так квиточок. Ікси дають нам, як колись ми поєдинки грали. Хто купував ікси, той закривав подію. Дуже швидко і напевно. Щось дуже схоже на те. Так, я також це підозрюю. Що подія повне Г. У мене якось гра підвисає сьогодні. Нам навіть не дали безкоштовного прокрута. Напишете, у вас також гра тормозить? У мене ще зранку гра тормозить вже. Розблоковуєте локацію. Локація не стала сезонною. Тобто автоматом вона не повинна. Нагадаю, нам не дадуть забрати цю останню 100%. Поставили перлини, значить буде нереально забрати. Які там завдання взагалі? Рекорди, 3 виклика, битви. Битви вже як рідкість якась. І рейтинг також перлини дають непогано. Використати профі. Наживки 62 короб. Гадаю, то всі 15 зірок. Міфічна, епічна. Також 15 зірок. Рідкісна. Це взагалі для мене космос. Звичайно. Також, мабуть, 15 зірок. Типи. Схоже на те, потрібно брати мінімум. І навіть не зазіхати на якісь там далі нагороди. Взяти 4-5 коробок і на тому все. Виклики у нас сьогодні по годині. Короб і звичайно. І серія за обох поєдинки.
Мабуть, знову потрібно поєдинки відкласти на вечір, а краще взагалі на завтра, бо це буде кошмар, ті поєдинки. Особливо серія на рекорд. Човника у нас немає на цій локації. Нагадаю, рекорди будуть братися дуже тяжко за відсутності човника. Пісня така є, була, є, як у японця нікнейм. Високий по мільйонам суперник. За типи нам дають ці квитки. Але щось в мене така підозра. Ці квитки будуть обмежені. Не будуть їх давати до безкінечності. У нас нова подорож почалась. Незрозуміла якась. Так, яку? Знову міфічну обираємо. Ще й потрібно за обох виграти. Не просто серію, а за обох. Хто там? Реви будуть? Мої вітання. Не реви, але досить сильні. Сильний клан. Сильний гравець, впевнений. Потрібно виставляти побільше, гадаю, іксів, гачків, по причині не пропускати незвичайні, не шукати і не проходити мимо незвичайних, а всі незвичайні витягати. У мене сонар бреше. 70% сонар. І миттєвих немає. Дарма буде злиття посилювачів. Потрібно дати зараз топам відіграти. Ну, мені так здається. Не буду на відео знімати. Потрібно спробувати. На незвичайних ловляться квитки або не ловляться. Поза відео попробую.
Звичайно, а я ж грав, звичайно, або не грав. Мені здавалося, перший поєдинок був звичайно і міфічно. А воно не так. Суперзаряд і нікчемний результат показує. А тут сонар взагалі 60%. Як таке можливо? Це ж як довго, давно ми не грали на цій локації. Суперники як на підбір. Ця вудка більш-менш 3,8 маловато. — 80 піде. Не підкручені перки. На всіх вудках не дуже так. Без човника не дуже так. Нормальні такі суперники. Стандарт. Загадкові ліцензії. Щоб грати на рівні з суперниками, потрібно всі приманки прокачувати. І то не факт вдасться виграти. А квитки дають тільки за сьогоднішні приманки, або за всі приманки також квитки за незвичайні отримуються. Ну, от буде прикол. Ті жовті квитки дають за обмежену кількість незвичайних, а потім перестануть давати. Хоча й так натягати, скільки там, 2000 або скільки там було. Ти що там, рекорди тягав? Одну тягав, а другу навіть і не. Дві загадкові, стандартні. Всі суперники як на підбір підбираються.
топчики. Одні топчики підбираються. 163. А мені... потрібна міфічна. Я ж не втримався. Минула міфічна, використав ліцензію. Не втримався. Ну, буде видно. Якщо будуть важко давати або не давати взагалі, потрібно буде брати епічну тоді. А ікси дають що? За типи. Збільшують кількість типів. Знову в ланцюгу не можна подивитися, що там далі. Власники гри. Задроти ви такі. Чому не можна ціпок подивитися до кінця? Розводите на гроші. Ще й навмання потрібно. Купувати, купувати, купувати і не видно, що там далі. Третє, то міфічно або звичайно вже. 61. Вудка рідна, ліцензія. Мені сьогодні постійно східні суперники попадаються. Можливо, четверту застосувати. І 7-й рівень міфічної. А показники все одно. І суперник так гепає. У мене суперзаряд. І все одно перебиває суперник мене. 61. Це за яких умов потрібно такі рекорди тягати? Добре, в мене не серія. Якщо б не відео, перестав грати б. Зараз поєдинку неможливо грати. І рівень невеликий. Як таке може бути? Чемпіонатів дуже багато. Рекорд. Це цікавий гравець. 100% цікавий. Загадковий стандартно. Піти, мабуть, в битви. Жовті квитки то супер. Але ж невже так легко брати останню? Вже з легкістю так позакривали. Перше місце не потрібно, серії немає. А що за дивні такі битви? Довгий підбір.
чаті гри писали з битвами проблему, то це скоріше за все ця проблема і є. Битви не граються зовсім. Ще раз. Власники гри. Задроти. Чому гра не грається? За що вам МН гроші башляє? За що людина органи продає там свої, га? Щоб оце так в гру не грати? У мене вже там і типи, хто зна скільки використані. Перші кроки закриті вже. Перші і останні кроки. Перші і останні. Мої вітання. В тебе як там, серія, не серія? Або без різниці, серія, не серія, потрібно вигравати. Зовсім нема бажання зараз грати поєдинки. Там дуелі висять, тут поєдинки не грають. Там трофеї скоро зільються нижче 2500. От на перший погляд не сильний суперник, при цьому мене робить як не зустрічав гравця, не зустрічав клан, не знаю. Вже й забув, які там рекорди. А чому в тебе такі показники малі? У мене навіть 12 зірок, не 13. Це при тому у мене приманки всі з події прокачані в дереві. І такі не дуже показники. Пограв якісь 24 хвилини і при цьому злив вже 1000 кожного посилювача. За 24 хвилини гри. Мінус 10 тисяч в цілому посилювачу. 6 тисяч, не 10, 6 тисяч. Та де 6, там і 10. Буде. Не зроблять нам виклики знову по
30 хвилин. Вже було якось так. Починався день по годині виклики, а потім через пару годин знову змінили. По півгодини зробили. Як не Месі зустрічається, так AC/DC зустрічається. Ну от монстр. Так з легкістю перебиває. Не хочеться незвичайні втрачати. Шукаючи більший рекорд, втрачаються незвичайні. І миттєвих, як назло, немає. Пошвидше шукати. Тринадцять зірок, знову ж таки, навіть не 14. Так, ця серія якось закрита. І ця серія рідкісно закрита. От це я монстр. Аж не вірить. І шкала закривається за один поєдинок. Один поєдинок вартує 5000 кожного посилювача. Монстр. Мої вітання. Зараз буде кожен вигризати. Намагатися вигризати перемогу. Надіюся, в тебе не серія. Ти навіть не з усіма посилювачами ловиш. Надіюсь, в тебе перший поєдинок. І розійдемося миром. В тебе перший, в мене другий. Ну, згоден з твоїм нікнеймом повністю. Тільки не тільки в Україні, а щоб на всій планеті наступив раз і назавжди мир. Цю серію не буду грати, почекаю епічний виклик, дарма не буду тягати. 354. Ну так, рухається дуже кволо. Дуже дорого вартує воно того. Якщо будуть давати за типи, то можливо типами й можна. Типами, наживками, третіми. А певні типи це які?
Без різниці які? Жовті. Жовті. Ну, в принципі, можна так добити і отримати 1000 перлин. 160х. В принципі, типами можна нагепати. Вон монстри вже полізли хто зна куди. Скоріше за все потрібно поскоріше закривати ту лихоманку, бо задротні власники гри можуть передумати і через певну годину там змінити і завдання зміняться. Це ж більш ніж впевнений таке станеться. Бо щось дуже легко дають 1000 перлин, якщо просто типами нагепати ту кількість. А це ми з монстрами тягаємося, я аж перший. Клан монстри суперники.